В рідній домівці 31-річного загиблого військового Сергія Яцуха в Теофіполі по всіх кімнатах його фотографії. Сергій був у них із чоловіком, єдиним сином, онуків залишити не встиг. З 2012 року служив на Чернігівській митниці, там же зустрів повномасштабне вторгнення Росії, розповідає мати. Я прошу сину в машину і додому. Ні, мам, ні, мам. Ні, мам, будемо захищати Україну, будемо бити орків. І кажу, сину, додому, кажу, Україну є багато шляхів, як захищати. Ні, мам, і з першого дня пішов військомат. На початку боїв за Чернігів у 2022 році Сергій Яцух разом із другом виготовляв коктейлі Молотова, аби зупиняти російську техніку. Допомагав місцевій теробороні, розповідає його мати. Потім вступив до 21-го окремого стрілецького батальйону Збройних сил України. Загинув 16 березня 2022 року під Черніговом внаслідок мінометного обстрілу. Він останній раз 15 березня позвонив без 15:08 ранку. А потім не дзвонив. Ну, він у нас такий був, розумієте, що він би знайшов, як позвонити. Він би знайшов, як позвонити. А він не дзвонить, не дзвонить. В Чернігові Сергія шукала його наречена Марина, говорить мати. Знайшла наприкінці березня вже в морзі. Рано вона дзвонить, а він каже, є ваш Сергій Васильович. Вона каже, як ви мене не зрозуміли? Вона каже, я не чекала почути, що він там є, ми його. Вона каже, ми збирали бензин, ми готові були його витягати з будь-якої лікарні, з будь-якими пораненнями, тільки не з моргу. Забирати тіло сина Галина Яцух з чоловіком їхала до Чернігова, коли з півночі України відступали російські війська. Але перебувати фактично на лінії фронту було все ще небезпечно. А нам було все рівно. Нам на блокпостах казали. Я казала, якби мене привезли разом з дитиною, мені було б легше. Тому що то не життя. Сергія Яцуха посмертно нагородили орденом за мужність 3-го ступеня. Колектив Чернігівської митниці на сайті президента України зареєстрував петицію про присвоєння Сергію Яцуху звання Героя України, каже мати. Для мене і так герой. І всі ті хлопці, всі ті діти, які там, вони всі заслужили того звання. Просто мені, я горда тим, що колектив митниці посчитав нашого Сергія достойним такого звання. Залишається 78 днів, аби зібрати 25 тисяч голосів для передачі петиції на розгляд президента. На сьогодні підписались 7 тисяч. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина.